New contract. Пограти рік-два в «Динамо» – це не проблема, я поговорю з Дмитром про це. Коли мені було 8-9 років, так, я грав без взуття. А ти дивився документальний фільм про Ман-Сіті, який зняв Амазон? Ні, не бачив. Я не хочу сказати гівняний клуб. Є жорстке питання про Яя Туре. Коли він жорстко зіграв проти Матузалема. Хорошо выглядишь. Я имею в виду в форме Динамо. Я був відданим ідеї відправити Ман Юнайтед у тінь. Саме про це я думав кожного ранку. Мы сразу расторгли контракт. Ровно через 3 месяца. Він так оце гарно грає. Він мені дуже подобається. Якщо ми об'єднаємося, то можемо дати африканцям 10-12 золотих м'ячів. Вітаю, я Роман Бебах і це проект «Бомбардир». Ми в Борисполі для того, щоб зустріти Яя Туре. 16 років тому нікому невідомий темношкірий хлопчина приїхав у Донецький Металург. За цей час він став переможцем Ліги Чемпіонів в складі Барселони, легендою Ман-Сіті, що знову ж привело його до нашої країни. Секрет, таємниця, спробуємо дізнатись. Как дела? Нормально? Я погодився з нами спілкуватися, сказав, що без проблем взагалі ніяких. До речі, зараз почався ажіотаж, ми їдемо на базу Динамо, люди вже думають, що Яя перейде до Динамо. Я is much better than that. Дуже раді бачити Яя в Україні. Яя, ты помнишь русский язык немножко? Вы с Дим Димычем общаетесь, да, на русском? Да, чуть-чуть. Я говорю чуть-чуть. Мне все очень хорошо. Я очень нравится иди сюда, Украина. How are you? What are you doing Як after справи? you Що stop робиш playing? після того, як Are you припинив exactly грати? now Чи playing? хотів би Would you продовжити like to кар'єру? continue play? Так, але все залежить від обставин. Я вірю в Бога, і ми ніколи не знаємо, яким буде майбутнє. Мій менеджер Дмитро Селюк дав ідею подати документи на навчання на тренера. У мене якраз є час, але ніхто не знає, як буде далі. Якщо чесно, то зараз я можу собі дозволити довго поспати. Чекаю пропозицій, щоб продовжити кар'єру чи стати тренером. У тебе є мотивація продовжувати грати? Наприклад, завтра якийсь український клуб робить тобі пропозицію: Динамо, Шахтар чи Зоря. Яка буде твоя відповідь? Напевне, я б погодився, бо я люблю футбол. Я хочу плавно завершити кар'єру. Для мене було великим досвідом починати тут, і потім я став відомим у багатьох країнах світу. І завершити кар'єру тут було би фантастично. Яким тобі запам'ятався час, проведений в Україні? Напевно, тобі було важко, бо ти не знав мову, та ще й холодна погода. Донецький Металург був великим клубом, третім в Україні після Шахтаря та Динамо. Іноді я нервував, бо хотів бути першим. З усіх клубів, де я грав, лише з Металургом та Монако не вдалося стати чемпіоном. І це був гарний виклик для мене. Мені подобалася ваша їжа. Наприклад, курка. В моїй країні чи Англії також роблять курку, але готують інакше. Також часом у Донецьку було дуже холодно. Пам'ятаю, навіть мінус 15. Тоді я грав у шалику та 2 парах шкарпеток. Нереально холодно. Але з часом я звик. Взимку холодно, влітку дуже спекотно, як у Кот-Д'Івуарі. Мені дуже подобався Донецьк. Красиве, велике місто, де у мене було багато друзів. Я сумую, що це місто зникло з мапи України, бо там народився мій син, і я хотів би йому показати Донецьк. Інші мої діти народилися в Афінах та Барселоні, і я приводжу їх показати ці місця. А в Донецьк не можемо доїхати. Це дивно і складно сприйняти. Як це можливо? Ти грав у Донецькому Металурзі і потім виграв Лігу Чемпіонів з Барселоною та став легендою Манчестер Сіті. Ось чому я згадував Бога. Я вважаю себе щасливчиком. Ти ніколи не знаєш, як все розвиватиметься. Після Металурга я грав у Греції і Франції та отримав запрошення із Барселони. А вже ж я був оточений найкращими гравцями світу, і вони допомагали мені рухатися. Але для мене було дуже важливо те, що я засвоїв в Україні. Це залишилося всередині мого серця. Коли я приїхав сюди, то мої друзі залишилися в Бельгії. І я був сам. Тут вчився, як бути професіоналом, як готувати їжу. Капітана Металурга Зотова я не забуду ніколи. Чому?
Бо він завжди був поруч зі мною. Ми грали у центрі поля. Він виконував неймовірний обсяг роботи на полі. Під час гри він встигав усюди. Також допомагав мені у важких ситуаціях. Пояснював. Він шалено віддавався на тренуваннях та матчах. Все це він робив для своєї родини. За перемоги нам платили бонуси одразу після гри. Коли я втомлювався, Зотов казав, що я не маю зупинятися, бо треба здобути бонус для своєї сім'ї. Тоді футбол став для мене не просто грою. У Металурзі я зрозумів, що це моя робота, що я маю серйозно до цього ставитися. Також я пам'ятаю Юру Вірта. Ми бачилися рік тому, коли він приїздив на навчання у Сіті. Слава Чечер. Навіть не знаю, де він зараз. Він досі грає у Зорі. Йому виповниться 39 років. Це нереально круто грати у 39 років. Я пам'ятаю, як він серйозно ставився до футболу. Ті, хто справді люблять гру, то грають так довго. Він завжди намагався викликати у мене усмішку. І йому було дивно, що я майже ніколи не усміхався. Кілька місяців тому ти сказав, що в Україні ти часто зустрічав расизм. Люди не завжди розуміють мене, коли я говорю про расизм. В Україні до мене непогано ставилися. Інша історія була в Росії, коли ми з Сіті грали проти ЦСКА. В Україні нічого подібного не було. Насправді ця проблема існує в усьому світі, навіть у Бельгії. Навіть у Лондоні мій друг Рахім Стерлінг страждає від расизму. Люди мають бути освіченішими. Можливо, варто зупиняти матчі і гравцям залишати стадіон, щоб звернути увагу на цю проблему. У тебе було багато варіантів продовження кар'єри після того, як ти пішов з Сіті. Китай, Штати, Емірати. Чому ти взяв паузу? Після ситуації, яка трапилася в Олімпіакосі, я був дуже засмучений та розчарований. Я очікував, що відбудеться те, що обіцяли мені і Дмитру. Клуб не стримав свого слова. Щойно приїхавши туди, я зрозумів, все йде не так. Я вирішив піти. Он шел в Олимпиакос не для того, чтобы, ну скажем так, продолжать карьеру футболиста. Это был момент проекта. Футболист, тренер, спортивный директор, все вместе. Он бы как раз учился. Мы, договорившись с хозяином Олимпиакоса, подписали этот контракт. Когда мы увидели, не выполняется именно то, что, о чем мы договорились, вот этого проекта не было, ни спортивный директор, ни тренер, никто в клубе не хотел уступать свои позиции, естественно. Смотрите, если у нас был контракт с Олимпиакосом, он бы мог находиться там, допустим, получать деньги. Мы сразу расторгли контракт, ровно через 3 месяца. Після цього я хотів відпочити від футболу, але не хотів сидіти без діла. Зараз розпочну навчання на тренера. Але це майбутнє. Якщо ще буду грати, то матиму сили ще на 2 сезони. Коли ти залишив Сіті, то Саша Зінченко сказав, що йому не вистачатиме твоїх жартів. Багато хто не вірив в нього і його перспективи у Сіті. Коли ми побачилися вперше, він був радим, бо ми могли поговорити російською. У роздягальні ми були поруч. З моїм досвідом я намагався переконати його повірити в себе і бути більш впевненим. Футбол – це не про вік, а про те, як ти граєш. Як ти можеш підготувати ментально та фізично себе до матчу. Він дуже розвинувся та грав багато до того, як отримав травму. Наступний крок – грати увесь сезон по 38 матчів у чемпіонаті і бути гравцем національної збірної. Наступний – стабільно прогресувати, і тоді він виросте у топ-гравця. Що мені не подобалося, те, що він вдягався у кумедні вбрання, як курка. Хотів шикарно виглядати. Він гарний малий, я його дуже люблю. Іноді він ставив мені забагато запитань. Його цікавило абсолютно все, і я розумів, що маю йому допомогти. Ти грав проти «Динамо» у плей-офф Ліги Чемпіонів. В центрі поля тобі протистояв Сергій Рибалка. Після того матчу він сказав мені, ну як я можу виграти єдиноборство проти Туре, якщо у нього одна нога, як мої дві? Це правда, важко. Я багато працював над фізикою. В Англії часто ходимо в тренажерний зал. Цьому приділяють велику увагу. Так каже тренер, чи це ініціатива гравців? У Сіті є кілька тренерів, які постійно знаходяться у залі. Ти приходиш і вони дають тобі вправи. Це дуже допомагає у грі. Ти починаєш вигравати силові єдиноборства та відчувати свою силу. Чому мало українських футболістів грають в АПЛ? У нас поганий рівень?
Ні, все залежить від самого футболіста та обставин. Є приклад Шевченка, який супер виглядав у Мілані. В Англії дуже непросто грати. Майже немає паузи з серпня до червня. Якщо гравець готовий до такої динаміки, то він заграє в АПЛ. Багато ще залежить від менталітету. Наскільки ти готовий приймати ці правила гри, адаптуватись. У хлопців, з якими я грав у Металурзі, був місцевий менталітет. Я теж не думав, що буду грати в АПЛ, але дуже хотів прогресувати і стати топ-футболістом. Але і в Україні, і в Англії футболісти виконують дуже великий обсяг фізичних навантажень. Якщо ти хочеш поїхати за кордон, перш за все треба вивчити англійську мову. Українці люблять залишатися вдома, бо там завжди краще та комфортніше. Мені ж постійно потрібен виклик. А ти дивився документальний фільм про Ман-Сіті, який зняв Амазон? Відео? Ні, не бачив. Це цікаво подивитись, як ви поводили себе впродовж сезону, наприклад, навіть в роздягальні. Так це добре. Мені дали DVD, але в мене немає часу. Це не цікаво тобі? Коли завершу кар'єру, буде час подивитися. Запитую про Олександра Шовковського. Ця кімната як на базі Ман-Сіті? Ні, у Сіті не така велика, як тут. Просто ти суперзірка, і для тебе особлива кімната. Thank you. Perfect, it's brilliant. Brilliant. Unbelievable. New contract. Пограти рік-два в Динамо – це не проблема, я поговорю з Дмитром про це. Fantastic. Я читав, що, будучи дитиною, в своїй країні ти тренувався без бутс. Так, коли мені було 8-9 років, так, я грав без взуття. А зараз в Кот-д'Івуарі діти також грають без бутс. До того, як почати грати, ти маєш відчувати стопу та поле. Коли ти вже добре відчуваєш, то можеш вдягати бутси і переходити на інший рівень. Твій конкурента привезли. Я Туре. Де? Тут, на другому поверсі. Серйозно? Да, під'їхав. Центр поля зараз вирішується. Що за цей, запереживав трохи, ні? Хорошо выглядишь. Да. Не, я имею в виду в форме Динамо хорошо. Ти мав таку довгу розмову з тренером Динамо, аж 30 хвилин. Він хоче вчитися і здобувати нові знання. Коли ти можеш поєднувати різні підходи, це лише великий плюс. Привет. How are you? Не, я мужик такой, потому что это может... Это сельский, да, это катастрофа, да, конечно, моя зарплата. Ти схожий на Де Брюйне. Когда в середине обороняются, You have to get the ball. они должны отобрать мяч. Сьогодні вперше бачимо Яя Туре як тренера. Він намагається організувати динамівську малечу. Квадрати, зрозуміло, що ще міг він дати, якщо він грав в Барселоні та Ман-Сіті. Ну і цікаво, що поки що в центр квадрату він не заходив. Він за центр. Бачите, втратив м'яч, говорить, нема питань, стаю в центр. Барселона. В той момент, коли динамівські діти сильніші за Барселону і Ман-Сіті. Ви знаєте, хто такий Яя Туре взагалі? Так, це який Хто? в Сіті грав, в Барселоні грав. А що там он що? Чим славиться Яя Туре? Він так оце гарно грає, він мені дуже подобається. Зміг би працювати тренером в вашій академії? Теоретично. Так, він може. Бо я дивлюсь, у вас очі загорілися одразу. Логічно. Для мене відвідати Динамо та пограти з дітьми – це щось особливе. Hello, Hello,
Камеру, в камеру. Сказали трусы. In England it's too much. Я люблю говорити з пресою, але в Англії цього занадто багато. When you say В англійській медіа часто змінюють контекст. І виходить божевілля. Якось Дмитро Селюк сказав, що африканські шамани не дозволять Гвардіолі виграти Лігу чемпіонів через те, що він тебе образив. Чи справді ці люди мають такий вплив у Африці і їм вірять? no, people don't believe in this. Ні, люди не вірять в шаманів. Це просто фан. Хоча буває, хтось вірить, а хтось не вірить. Якби вони реально мали таку силу, то Африка вигравала б чемпіонат світу. Але наші команди навіть у півфінал не потрапляли. Якби була реальна підтримка шаманів, ми виграли б 5 чемпіонатів світу. Ти пішов у Ман-Сіті з Барселони, яка була на піку. Перейшов у клуб, який тільки но будувався. Зараз Сіті вийшов на рівень Барселони. No, because Barcelona was Барса тоді була великим клубом. Я хотів стати частиною команди з найкращими гравцями. Отримав досвід та менталітет переможця. Я прогресував та змінився ментально. Коли переїхав до Сіті, не хочу сказати, що це був маленький, я не хочу сказати I don't want to say shit club. гівняний клуб. Просто Юнайтед був набагато більший, і в Манчестері переважна більшість людей були за Юнайтед. Коли ми почали вигравати трофеї, то все почало змінюватися. Мы шли до этого, Манчестер Сити тоже под проект. Ведь тогда Манчестер Сити, ни один футболист, даже тот же Это, который уже был не этот, никто не хотел идти. Мы сделали этот шаг, веря в проект, и в конечном итоге он выстрелил. И причем выстрелил очень хорошо. Как бы потом получилось так, что я как бы угадал. Те же Сильва, те же эти пришли уже после Яя, глядя, что Яя уже там. И они прекрасно понимают, тот же Агуэро, одно дело будет давать ему пас, образно говоря, Пупкин или Зинченко, или Яя Туре. Есть разница, согласитесь. В Барселоні я був частиною феноменальної команди, маленьким пазлом. Ми писали історію. За рік виграли 6 трофеїв. У Сіті команда рівнялася на мене, все будувалося навколо мене. Я допоміг клубу вийти на інший рівень. Ми росли разом. Проект Ман-Сіті у моєму серці. Це виглядало так, ніби прийшов батько і сказав: роби що завгодно для досягнення результату. Я взяв на себе зобов'язання. Я був відданим ідеї відправити Ман Юнайтед у тінь. Саме про це я думав кожного ранку. Весь час. І в таких умовах ніхто не міг мене збити з мого шляху. Я був готовий грати кожен матч сезону, по 3 матчі на тиждень. Це було неймовірно. Неймовірно було, коли в сезоні 13-14 ти, центральний півзахисник, забив 20 голів в АПЛ. Здавалось, це неможливо. В той рік я забив купу голів, ми виграли чемпіонат Англії, але не отримав нагороду найкращого гравця сезону, хоча заслуговував на неї. Я був розчарований. Вважав, що її дають переможцям, а не тим, хто забиває найбільше. Її отримав Суарес. Хоча у мене теж було багато видовищних голів. Я брав м'яч, обігрував по півкоманди і забивав. Нічого дивного, коли це робить Месі. Але я центральний півзахисник. Можливо, ця нагорода збільшила б мої шанси отримати золотий м'яч, бо в той сезон мене неможливо було обіграти. Я був впевнений у собі і грав кожну хвилину на топ-рівні, навіть якщо це був матч Кубка Ліги. Дмитро Селюк якось теж порушував тему, що європейці не підтримують африканських гравців у голосуваннях на визначення найкращих футболістів сезону. Давайте подивимося, як голосують африканські країни. У нас найбільша кількість країн на континенті. Хоча, можливо, їхні голоси хтось контролює. Цього я не знаю. Якщо всі африканські країни проголосують за африканця, то він отримує золотий м'яч. Якщо проаналізувати, хто голосує за Месі та Роналду, то більшість країн саме з Африки. Якщо ми об'єднаємося, то можемо дати африканцям 10-12 золотих м'ячів. Ми маємо підтримувати одне одного. Це легко. Просто підтримайте Салаха чи Мане, і вони переможуть. Впродовж своєї кар'єри Яя Туре грав у Бельгії, Україні, Греції, Франції, Іспанії, Англії. А ти хотів би подорожувати футбольною Європою? Є спеціальна акція від компанії «Фаворит Спорт». Можна поїхати навіть до Бразилії. Читай про умови акції на сайті компанії «Фаворит Спорт» або заходь через лінк в описі до цього відео. Скільки мов ти знаєш? Oof. Because I'm a... Коли я приїздив у нову країну, я намагався адаптуватися у ній і вивчити мову. Можливо, не настільки якісно, як міг би, але це дуже допомагає, коли ти можеш говорити. Французька, іспанська, каталонська, російська та англійська. Ще африканську. Африканська мова трохи інша.
Де ви познайомилися з Дмитром Селюком? У Бельгії Дмитро знав мене ще з Африки. Він бачився зі мною, коли я був ще дитиною. Він був зі мною продовж всієї кар'єри. Знає мою відданість та налаштованість. Я роблю все для успіху і вмію фокусуватися. Я людина фокус. Більшість його інтерв'ю про тебе. Так, бо я великий приклад для нього. Він пишається. Це показник, що можна знайти хлопця з України чи Африки і дати йому віру в себе, щоб він став найкращим. Діти мають вірити в себе, і це стосується не тільки дітей. Якщо ти хочеш чогось досягнути, то маєш вірити в себе. Коли Діма влаштовував мене у якийсь клуб, то хотів найкращого для мене. Я так само віддаю всього себе проекту. Дивіться, є жорстке питання про Яя Туре. Є такі, знаєте, як чутки ходять, коли він жорстко зіграв проти Матузалема. Да? Що це, мовляв, була помста за те, що Матусалем некрасиво пішов в Шахтаря. Ви чули цю історію? Коли вони грали Сарагоса Барселону? Я помню эту историю, да? Но если Матусалем некрасиво поступает, то при чем тут жестко или не жестко? Смотрите, это такое. Я всегда играю жестко. Ну просто там був рахунок 4-1. Барселона вела, він його зрізав так, не мов би там 0-0 було. Матузалем сам сказав, що я чув те, що я попросили так зіграти. Что попросили, Матусалем там думает и так далее. Я скажу, смотрите, я же воспитываю футболиста. Он как мой, знаете, старший ребенок. И, естественно, я его воспитываю с человеческой точки зрения тоже. И я очень, знаете, такой порядочный человек, он такой с понятиями, в хорошем смысле слова. Он тоже считает, что, например, тот же Зинченко, он же тоже не совсем корректно ушел, в принципе. Но там потом они, мне кажется, договорились з Шахтером. Так я не зрозумів. Яя Туре теж відчував, що Матузалем неправильно вчинив просто? І Не, смотрите, я не знаю, почему я так сыграл. Это как одна из версий. Может быть, они там, я не знаю, когда играли где-нибудь, я не знаю, в Украине, может, Матусалем там что-то проумничал и так далее. То потом ви то не же самое. накачували Яя, що Матузалем такий поганий, от він кинув. Вот скажите мне такую вещь. Вот если бы, смотрите, я никогда никого ничем не накачиваю. Если у Яи, может быть, были какие-то вопросы к Матусалему, может быть, он как-то ему что-то сказал или еще что-нибудь. Это ж такое Ви дело. згодні, що воно підозріло виглядало дуже так в той момент сам? Да подозрительно, не подозрительно, я хочу сказать. А как Матусалем поступил некрасиво с Шахтером, это не подозрительно? Почему он так поступил? Одного разу Дмитро Селюк дав настільки відверті заяви про Пепа, що Гвардіола прибрав тебе з першої команди Сіті. Ця ситуація розпочалася інакше. Там було велике непорозуміння. Люди багато говорили про це. Діма подзвонив моєму батьку. Він бізнесмен і має життєвий досвід. Він порадив, що робити у цій ситуації. Журналісти розкрутили цю історію, в центрі якої опинився я. З часом ми вирішили цю проблему і пішли далі. Це, я розумію, по-живому зустрічають Яя Туре на Березняках, дитяча школа номер 10. Пахне ось таким футболом справжнім. Перевдягнулись на вулиці і в мерщій. Яя на Березнячках. Діти раділи, що він приїхав? Так, не спали сьогодні. Яя Туре сьогодні працює нон-стоп. Академія Динамо. Тепер Дю США 10 на Березняках. Динамо Фемелі. Динамо в кожен двір. І зверніть увагу, як йому пасує ця синя олімпійка Динамо Київ. Пишіть в коментарях, чи потрібен Яя Туре нинішньому Динамо. Ну, як гравець, як тренер, вирішувати вже вам. Я бачу, приїзд Яя Туре зірвав вам тренувальний процес, так? Тут уже фотографії, тут уже тренування відходить в інший бік. Правильно? Не, ну такі люди раз в год приїжджають. Такий год, століття. Раз століття, да, раз в год. Нічого собі. Сам спеціальна футболка. Яя Туре. Сам малював? Так. Друзі, уявіть собі, як люблять Манчестер Сіті на Березняках у Києві.
Mr. Touré. What you doing now? What do you do? It's my son want to. Ah, your son. photo, yeah. Oh yeah. That's the same. That's the same. Don't worry. He's always kind with me. Long time. You see now football? Бачите, не тільки в Манчестері, але й на Березнячках знає цю тему. Я сльозки пішли, мені здається. Друзі, вже можна розкривати карти, що ж робив Яя Туре в Україні, що його сюди привело. Яя починав кар'єру гравця в Україні і сказав, що тут хоче вчитися як тренер і, можливо, починати свою тренерську кар'єру. Ми на оболоні, де Яя якраз подає документи в центр ліцензування. Уявіть собі, яка шана до українського центру ліцензування, що сам Яя Туре приїхав з Лондону до наших фахівців. Методические особенности проведения тематической учебно-тренировочных занятий. Методика, конкретно. We have a couple of training ways more specific about technical aspects. Пришли защитники, каждый с каждым играет. И вдруг Туре незаметно отсюда этот готовится подать. За ним не успевает игрок. Он один. Следует ему навес, и он великолепно выпрыгивает. 1-0, Металлург побеждает. Как это удалось ему? Это была заготовка домашняя. We have a couple of trainings. We've been training this. Тренування перервали вам, а Балонь прибігла фоткатися з Яя. Друзі, цю футболку від нашої програми з автографом Яя Туре отримає той, хто в коментарях напише, хто найважчий суперник Яя в центрі півзахисту в його кар'єрі.